славним воскресінням. І, Боже, святий, від роду цього і повіки. Та провини батьків, дідів і прадідів наших, дарити спосеред нашого слова будять, покликуючись на ім'я Твоє милосердя, та допомоги Твої потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю. Оголошені помоліться, Господи, Господи, помилуй своєю благодаттю. Господи, помилуй. Оголошення відій, оголошення відій, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні, ще й ще вірі Господу. Трійці єдиного Суду.
українську землю, багато родючу, яку залишили нам спадок предки наші, козаки наші. Ми боролися за свою мову, солов'їну мову, якою ми вчилися говорити, спілкуватися, кликати матір чи батька, чи рідних наших. За ту мову, через яку ми пізнавали історію, культуру нашу. І мені сьогодні приємно, що Богу угодно було. Черговий раз дати вам як благословення, а не як кару. Хорошого настоятеля, який турбується про церкву. Турбується про тіло Боже. І можливо тому вас тут так багато. Можливо, цю неможливо. І без конкретних поступків неможливо. Якщо хотіли євреї вийти з єгипетського полону, що вони зробили? Вони взяли і пішли. Дав Господь Мойсея. І він їх повів. Манна була в пустині, вода із каменя точилася, море розступилося, сюди і сюди вони пройшли. Народ пройшов. Я не вірю, що Господь нам не допоможе. І він показав на Майдані, що він може зробити. Нам потрібно зробити кроки. Кожному поставити собі задачу. Як голова громадського руху Української Святині Українського народу. Не може бути так далі. Тільки тоді, коли він зв'язаний сильний. Якщо ми не станемо сильними у всій країні, як ми можемо бути сильними? Якщо між нами не може бути любові, слово руйнує, любов будує. Як ми можемо бути сильні? А якщо ми не будемо молитися, як Господь нам дасть тих провідників, котрі будуть нас мати не за панщину, а бути нашими представниками в тому органі, який творить закон. Де, от якщо ми так дружно зберемося, то ми йдеться в Господа. Тисячу можливостей. Так, як в часи Богдана Хмельницького, так, як в часи Данила Ганського, так, як в інші часи, так, як в 90 роки, без зброї, без крові, а дасть нам кращу долю, щастя і волю. Тому в єдності Сина народу повинно бути не просто співано, співано і зреалізовано, хоча б одна добра справа в цей день воскресне. І це вже буде лепта в завтрашній кращий день. Тому Боже благословення нехай перебуває з усіми вами. Честь і славу єдиної святої української православної церкви, центру в Києві. Честь і славу єдиної України, яка зрошена потом і кров'ю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, працював на прекрасній, чудовій Волинській землі святитель Амфілохій. Почив там. Але сьогодні він хоч там працював і там почив, але він розбудив нас устами Отця Анатолія. Бо не тільки він частичкою своїх мощів від святої ікони сьогодні приїхав до нас, а послав таких посланників. І дозвольте мені, дорогі, сьогоднішній, поїстину святошний для нас день. Дякуючи вам, що ви збудилися. Антилохій, він не кричав, він люблячий був. Він пригортав до себе своєю любові. І своєю любов'ю він зібрав нас всіх тут у Христі, в тому числі і цей священичий собор. З любові до нас вони сюди приїхали. З любові і пам'яті до святителя Амфілохія. Ці щирі, патріотичні, люблячі слова, бо що таке патріотизм? Це і любов. Сьогодні линули з уст отця Анатолія проповідника. І ці чудові слова закарбувалися на того в наших серцях. Напевно, цього хотів би сказати нам святитель Амфілохія. Сьогодні великий день не тільки для нас, великий день для всієї Галицької землі. Я кажу, Україну, за церкву Україну, за
зараз.